Першу республіку показали у Львові. На світлинах чеського фотографа Анджело Пургерта – Чехословацька республіка 20-30-х років минулого століття. Ретро-стиль, однак осучаснений. Аби відтворити цю епоху, фотограф влаштовував артистичні постановки, мізансцен, шукав образі моделей, поставу та міміку. Фотозйомки стартували у 2009-му. Декораціями слугували інтер'єри празьких кав'ярень того періоду. Продаючи ці роботи, автор допомагає грішми потребуючим дітям. Я був знайомий з директором будинку дитини в Празі, і там відбулася перша виставка. Але думка ця мене не покидала, захотілося допомогти дітям, сиротам і хворим. Була виставка в Народному домі фотографії. Згодом влаштував виставку в Кошицях, в Словаччині. Гроші дали на лікування онкохворих. Дружина генерального консула Чеської Республіки у Львові бачила цю виставку у Кошицях. Відтак запросила автора до нас, аби допомогти у такий спосіб і львівським діткам, хворим на ДЦП. Збували фотографії за аукціону. Організацію «Джерело» нам зарекомендували, адже вона допомагає дітям розвиватися, підтримувати нове покоління. Тому гроші передаємо їм. За 15 робіт зібрали 7 тисяч гривень. Продано. Я вітаю вас. Їх вже сьогодні передадуть на оздоровчі табори для діток.